Люди почали збиратись о 9-й годині біля районної адміністрації. Зарплату не отримували 2 місяці через звільнення голови Новоодеської райдержадміністрації, який має поставити підпис на фінансовому документі. До людей вийшов голова районної ради Олександр Гриценко. А чого ви не подумали раніше, коли це підписував і втік? Чого ви не подумали, що право підписи, щоб люди не залишилися без зарплати, а? А кому це треба думати? Люди... Ви за себе тільки подумали? Люди розширили зарплату, я не подумав, що депутати не подумали. І ви не подумали. Ви теж. Чого ви не сказали? Раніше, 2 місяці. Це не даю зарплату. Що ви думали раніше? Ні, подивіться, глава адміністрації документи на зама подавав. Я ж не... При чому тут, що вони не прийшли? Чия вина? 3 місяці одягнути зама. Ваша! Моя лічка! Не людські! Я не говорю, що люди винуваті. Люди не винуваті. Після спілкування із головою райради люди перекрили дорогу на пішохідному переході біля районної адміністрації. Працівники центральної районної лікарні розділились на 2 групи та перекрили і інший пішохідний перехід за 200 метрів. Співробітники поліції, забезпечуючи охорону громадського порядку, перенаправляли автівки в об'їзд. Олена та Валентин Коструби, медичні працівники, мають 2 дітей, без зарплати також 2 місяці. Як нам прожити? Ми 2 врача, ми 2 місяці знаходимося без зарплати. 2 дітей, за садик заплатити, за школу заплатити, елементарно дітей забрати на зиму, купити обувь, куртки. У нас на елементарні бутові необхідності немає грошей. Ми тут зібралися для того, щоб тимчасово хтось міг підписати нам фінансові документи, щоб ми могли отримати заробітну плату. Нам все весь час тільки пишуть відговорки всякі і не назначають нового начальника адміністрації. Начальник адміністрації району звільнений влітку цього року. Кандидатура заступника не затверджена Кабінетом міністрів, а нового голову не призначили. Мені відома 100% кандидатура. Пройшла співбесіду в адміністрації президента. Людина погоджена адміністрацією президента, але знову незрозумілі речі проходять в Кабінеті міністрів. Ця кандидатура на сьогоднішній день до сих пор документи незрозумілих мені причин не проходять в Кабінет міністрів України. Серед тих, хто перекриває дорогу, операційна сестра Галина Губер. Жінка працює в медичному закладі 35 років. Люди приходять на роботу без куска хліба. Нам стидно, що ми просимо своїх батьків-пенсіонерів на дорогу гроші. Це вже в нас крик душі. Ми сьогодні зміни і всі покинули роботу, ті, що залишились на роботі, а всі поприходили з дому. Всі люди на робочих місцях, ніхто не покинув. Люди продовжили ходити по пішохідних переходах у центрі міста. Пропускають спеціальний транспорт, рейсові автобуси та автобуси з дітьми. Фури, які не пропускають, утворили затор. Що скажу? До чого довели народ? Ну то я людей одернути не проти всіх не можу зробити нічого. Частина медиків перекрили дорогу і ближче до мосту на виїзді з Нової Одеси. Водії фур намагались переконати людей, що перекриття дороги не вирішить їх проблему. Йдіть адміністрацію біть. Ви вже билися, ви б'ється 2 місяці. Ну так давайте. Кого там бить, а там немає нікого. Ви розумієте, що ви такі, як ви, наказуєте. Люди роботою сім'ї кормять, ви загородили. А Гройсман над вами сміється, депутати над вами сміються, ходіть. Водій фури спробував проїхати крізь людей, внаслідок чого виникла сутичка. Працівники Новоодеської центральної районної лікарні вже понад 2 години перекривають дорогу державного значення. Це вже 4-та їхня локація. Частина людей вже пішли далі – перекривати Троїцький міст. Стояти збирались до 12-ї години. Ми не знаємо, ми стоїмо, ну, ніхто ж до нас не під'їжджає, нічого не говорить. Не рішається питання ні на місцевому рівні, ні Київ не обращається. Голова районної ради Олександр Гриценко пообіцяв працівникам лікарні у вівторок 30 жовтня організувати поїздку до Києва, до Кабінету міністрів України, аби там почули про проблему. Акція наша закінчилася по перекриттю дороги. Ми плануємо на
вівторок бути на 9 ранку в Києві для передачі нашого прохання призначити нам главу адміністрації в найкоротший термін. Якщо нас не почують, то, мабуть, буде те ж саме, що сьогодні. Для охорони порядку під час акцій задіяли 10 співробітників Новоодеської поліції та 3 наряди патрульної поліції області. Конфліктів як такових не виникало. Були маленькі конфлікти з водіями, котрі були незадоволеними водіями щодо перекриття автодороги Н-24. Дорогу у Новій Одесі та на трасі біля села Троїцьке розблокували о 12:25. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.